Ми зараз є свідками повернення титанів. Скільки всього цих сторін? 17. Електровай. Нам торба. Мотра. Роден. Гідора. Господи. Вони рухаються, як зграя. Вони полюють. І слухаються виключно свого ватажка. Зупинивши Гідору, ми зупинимо їх усіх. А взагалі існує така істота, яка б його здолала? Невже це? Так. Наша планета загине. А з нею і ми. Якщо не дати Годзіллі волю, так, запросимо його на пиво. Ні, час і нам повоювати. Тікай. Світі, яким править Годзілла. Свята правда.